Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». Мене звати Анна Грабанчук. Наразі говоримо про таке. 13 листопада, завтра Міжнародний день сліпих. В зв'язку з цим ми сьогодні на прес-конференції говоримо про нагальні проблеми людей з вадами зору в нашій області, про фінансову підтримку, про особливості міської інфраструктури та сприйняття людей з інвалідністю у соціумі. І сьогодні про це говоримо з Василем Горбенко, головою Дніпропетровської організації «Українське товариство сліпих», та Лесею Лимар, інструкторкою організаційно-масової роботи Дніпропетровської організації «Українське товариство сліпих». Я вас вітаю. Василь, почнемо з вас. Вам слово. Добрий день. Дніпропетровська обласна організація є структурним підрозділом Всеукраїнської організації «Товариства сліпих». На обліку в Дніпропетровській обласній організації перебуває близько 3000 осіб з інвалідністю зору. Для більш глибокого такого розуміння проблем нашого товариства, мені б хотілося трошки, так сказати, вернутися в минулі роки і розказати про діяльність нашого товариства. Після Першої світової війни залишилося дуже багато людей з інвалідністю, і для їх працевлаштування в 20-30-х роках 20-го століття були створені майстерні для праці таких людей. В цих майстернях вироблялися тоді корзинки з лози, сама проста продукція, що потребувала ручної роботи, сама проста продукція. Корзинки, це в'язали віники, це плели ці сітки, авоськи. В 1933 році рішенням Ради народних комісарів було створено, вже, щоб об'єднати ці майстерні, було створено Українське товариство сліпих. Після Другої світової війни людей з інвалідністю зору ще додавалось внаслідок цієї війни. Тому в всіх обласних центрах були збудовані підприємства, і, звичайно, біля кожного підприємства розбудовувались гуртожитки, створювались бібліотеки для таких людей з літературою, шрифтом Брайля і аудіозаписами. В 70-80-х роках було вже працювало близько 70 підприємств, таких підприємств. В Україні, правильно? 70 в Україні. В Україні, так, в Україні. На яких десь приблизно працювало 15-20 тисяч осіб з інвалідністю зору. В 90-ті, коли розвалився Радянський Союз і Україна стала самостійною, розірвалися економічні зв'язки, і підприємства почали зупинятися. Тобто соціальна сфера, а соціальна сфера ж залишилась, ті ж гуртожитки, ті ж бібліотеки. І раніше вони фінансувалися за рахунок наших підприємств, а тепер частково вже якось ще вони функціонували, але вже були проблеми. В 2009 році керівництво товариства звернулося, центрального апарату, звернулося до Кабінету міністрів, до народних депутатів, і було, щоб про фінансування соціальної сфери нашого товариства. І було в бюджеті закладено фінансування. Тобто вся соціальна сфера всіх міст, всіх фінансувалася з бюджету нашої країни. На заробітну плату працівникам мається на увазі.
Ну, люди отримували заробітну плату, які працювали, надавали послуги за рахунок цього фінансування. Потрібно сказати, що на об'єктах соціальної сфери, бібліотеках, гуртожитках, вже на той час працювала, більшість працювала, це люди з інвалідністю. Тобто бібліотекарями, працівниками гуртожитків і так далі. Керівниками гуртків. Керівниками гуртків. Що було далі? Далі, коли у 2019 році до влади прийшла в нас нове керівництво, і з подачі, я сьогодні скажу, щоб всі почули, що з подачі голови Комітету соціальної політики і ветеранів у Верховній Раді, це Третьякової Галини Миколаївни, таку ви, мабуть, чули, так? Да? Звичайно, чули. Вона дуже відома, скандально відома. От. І вона є головою Комітету соціальної політики, така людина. З її подачі, значить, це все фінансування було з бюджету виключено. Тобто фінансування, там були чотири організації, і прикриваючись тим, що вона тут з гаслом, що вона за справедливість, що всім громадським організаціям розподілялися гроші порівну, роздати всім порівну, без врахування того, що у нас вже напрацьована така структура по соціальній, по наданню соціальних послуг. Не враховуючи це, з бюджету було виключено цей рядок про фінансування, і в тому числі не тільки УТОС, а УТОГУ, і там Національна асамблея, і так далі. Це все було виключено. У 20-21 роках це ще частково фінансувалось. Починаючи з 22 року, фінансування зовсім припиняється, і наша вся соціальна сфера залишається без фінансування. Ну, тобто, прийдеться все закрити, і люди залишаться тут, і працівники втратять свої робочі місця, наші люди з інвалідністю, а ті рядові члени нашого товариства залишаться без послуг, які ми їм надавали, це і бібліотечні, це і соціально-побутові, і соціально-психологічної підтримки. І так далі. Я б сьогодні ще хотів, щоб Леся Анатольовна зараз розказала про той, ну, у нас такий є приклад, от він відбувся на 19-му, чи коли до нас прийшла, прийшла молода людина, яка втратила від цукрового діабету зір, і вона була в такій депресії, і ніхто їй не допоміг. Тобто батьки прийшли до нас, так, Лесь? Так, да, спочатку звернулись батьки з таким проханням, що от хлопець молодий, зір зовсім втратив і нічого не хоче робити, а просто на дивані лежить і, ну, відмовляється від всього. І десь рік довелося працювати з батьками, тому що він навіть не хотів на контакт іти, ви приходите до нас. І ніхто не міг, ні жодного, одна структура не могла надати психологічну цю підтримку людині. Ну, а тоді вже потихеньку він вийшов, звичайно, прийшов зараз, ну, також надає послуги людям, допомагає встановлювати програми, налаштовувати комп'ютери нашим, ну, людям, які звертаються. Він повністю втратив зір? Так, да, повністю втратив зір. І він наразі працює, він працездатний, да, абсолютно? Так, да, так. Да. Тобто це такий приклад, коли як ви реабілітуєте та повертаєте до повноцінного так життя людей, які втратили. Так, да, це тільки один приклад, а таких прикладів дуже безліч. Да. Скажіть, будь ласка, якщо з 22-го року, коли фінансування зовсім припиниться, можете перелічити, які саме установи, які саме гуртожитки, як багато припинить фінансуватися і що може зачинитися? У нас в області підприємства це є в Кривому Розі, в Нікополі, Кам'янському,
І в Дніпрі у нас два підприємства. Тобто при кожному підприємстві є гуртожитки, які залишаться без фінансування. Також в області у нас 8 спеціальних бібліотек, спеціалізованих, це з шрифтом, з фондами книг, з шрифтом Брайля, а також на аудіо, записи книги і так далі. Скажіть, а які ваші дії організації надалі? Можливо, якісь акції протесту, аби вас помітили? Що збираєтеся робити от з 22-го року? Зараз працюємо із депутатами, направили листи, наші там делегації постійно знаходяться в Верховній Раді, і з Кабінетом міністрів, і з Міністерством соціальної політики. Тобто якось ми хочемо донести до них. Не повернути, щоб було так, як раніше. Не повернути, а щоб продовжувалось фінансування. Так, ну і також до обласних звертаємось структур, але за законом обласні, місцевий бюджет не може фінансувати всеукраїнську громадську організацію, тому, але вони можуть підтримати такі структури, як, наприклад, на комунальні послуги, або на якісь заходи бібліотечні, або... На оновлення фондів можуть виділяти. На гуртки. Якщо є бажання, можна зробити? Можна, так, але люди залишаться все одно... заробітну плату з цього фінансування, щоб було зрозуміло, людям виплачувала заробітна плата. І як виплачувати людям заробітну плату, наразі невідомо. Тому всім доводиться звільнятися і як буде працювати далі. Є такі ще шляхи, якщо, наприклад, в деяких містах є такі приклади, коли управління культури місцеве приєднує до міських або обласних бібліотек або яких інших культурних осередків наші осередки, тобто не приєднує, а створює осередок інклюзивний для обслуговування осіб з інвалідністю позору і працевлаштовує туди наших працівників. І тоді люди, якби залишаючись працювати на нашій території, але вони вже не наші працівники, а працівники управління культури міста або області, або якось так можна вирішити. Ваша організація, готова на співпрацю з будь-ким, аби все ж люди не лишилися без роботи? Звичайно. Люди без роботи, а інші люди без послуг. Тому що ці послуги, вони наразі є актуальним, хоча там і говорять, що УТОС, там це щось таке радянське, це щось незрозуміло що, але багато людей не розуміє, що УТОС – це не просто завод, де щось там складають, а що це велика сфера і структура послуг соціальних. Кожен день зараз наші голови первинних організацій отримують телефонні дзвінки, особисті звернення про допомогу, як користуватися комп'ютером, як пройти з одного місця в інше. Якщо люди втрачають зір, дуже важко. Родини людей, якісь родичі втрачають зір, вони не знають, куди звертатися, ніхто їм не може допомогти. Навіть статистики не ведеться в управлінні соціального захисту, в міністерстві людей з інвалідністю позору, окремо статистики навіть такої немає. Тому діти, які зараз ми в нашій області багато працюємо з батьками. Батьки куди звертаються? Дитина народжується з порушеннями зору, вони йдуть до лікаря. Лікар що робить? Лікує очі. А є такі ситуації, коли очі неможливо уже вилікувати. Але лікарі сіють надію, батьки в цій надії живуть, очі лікують до 5-6 років і втрачають дорогоцінний час розвитку цієї дитини. Тобто ранньої підтримки дітей з порушеннями зору в нас також немає. І багато вже наших організацій, хоча ці люди не є нашими членами товариства, але багато вже в наших організаціях можуть надати інформацію, куди звернутися, де є якісь, можливо, дитячі організації, спеціалісти, які допоможуть саме соціально адаптувати, навчити ту ж маму, як навчити дитину виконувати елементарні побутові речі, одягатись, роздягатись, ходити до горщику,
ну і взагалі всі домашні, наливати чай, все, що необхідно вдома, тому що батьки, вони в розпачі, і вони не знають, що робити, вони все за дитину роблять, а тоді дитина у дорослому віці до нас приходить, а вона, вибачте, в 20 років її мама приводить, бо вона ж незряча, нічого не вміє. Ще таке питання, останнє питання про фінансування, так, цю тему вже закриємо. Пане Василь, а про які суми йдеться? От, наприклад, на нашу область скільки виділялося? Ну, я не сказав, що до нас ще приєднана частина Донецької області, тобто, коли почалася війна, і до нас, до нашої організації залишилось, Донецький відійшов, а там була наша, так сказати, Донецька обласна організація, базувалась в Донецьку. Тому вони відійшли на другу сторону, а ті організації, це в шести містах, це Маріуполь, Червоноармійськ, Краматорськ, Артемівськ, вони залишились тут. І їх приєднали до нашої організації, тобто у нас ще шість організацій Донецької області приєднані до нас. На рік для виплати, ну, за, у нас навіть не зарплата називається, а матеріальне заохочення наших працівників. Тобто ми десь на комунальні послуги на в цьому році отримали біля 2 мільйонів, біля 2 мільйонів гривень. Угу, зрозуміло. Тобто, в принципі, цього більш-менш вистачало. Да, і, ну, якби, якщо утримувати людей на повні робочі місяці і так далі, то це десь треба було б біля 3 мільйонів, а так у нас працювали десь трьохденний тиждень, коли чотирьохденний, тобто не на повну зайнятість. Наступне питання. Давайте перейдемо до міської інфраструктури в Дніпрі, Кривому Розі і в інших містах нашої області, яка залишає так бажати кращого, на жаль. Щось десь встановлюють, я бачила особисто, що в амбулаторіях, так, нових. Навіть є таблички зі шрифтом Брайля, що вражає. Однак їх настільки мало, і це все лише, мені здається, починається. Яка з цим ситуація? Дайте, будь ласка, вашу оцінку. Ну, починає, звісно, так як трошки змінилося законодавство, то вже об'єкти, які створюються або реконструюються капітально, вони повинні бути обладнаними цими, ну, всіми об'єктами забезпечення інформаційної доступності для всіх громадян, ну, взагалі доступності. Тому це все, звичайно, і з'являється. Але, на жаль, нерозуміння чиновниками такої, ну, наскільки це потрібно і важливо, тому ми маємо деякі, зазвичай, щось зробили, але як воно зроблено, ніхто, ну, той, хто це робить, він не настільки, не глибоко розуміє, для чого це потрібно. Робить, бо так написано. От, наприклад, остання ситуація зі світлофорами. Чиновник з управління транспорту, не знаю, на жаль, як його прізвище, в коментарях іншому телеканалу заявляє, що на нові світлофори озвучені модулі не встановлені і не будуть встановлені, тому що це заважає іншим громадянам, які проживають поряд з цими світлофорами. І тому отаке недолуге розуміння цієї проблеми, воно і спричиняє різні, ну, незручності, які відбуваються. От світлофори не працюють, або один працює на весь світлофорний об'єкт, де має бути, наприклад, 8 звукових модулів з кожного боку. Працює тільки один. З одного боку ти чуєш, яка вулиця і куди йти, з іншого – ні. На тактильних кликах, які встановлюють, розташовують, наприклад, на півсфери прямо посеред пішохідного переходу, як у нас біля там, де кінцева зупинка першого трамваю, транспортний університет, біля торгового центру, скрізь
ці напівсфери, а це спричиняє повну небезпеку. Людина може йти і перекинутись, перевпасти, і таке інше. Тому, шкода, що кошти, які виділяються з бюджету міського або обласного, витрачаються так незграбно. З вашою організацією якось комунікують? Зазвичай комунікують після того, як вже зробили. Прийдіть, продіагностуйте, коли вже не можна нічого змінити. Деякі спеціалісти, якщо встановився контакт зі спеціалістом саме, то вони так звертаються. Щодо архітекторів, які проєктують, наприклад, площі, то вони так звертаються, як краще, як розмістити тактильну плитку, то ми, звичайно, консультуємо так. Оці амбулаторії, то всі проекти обговорювались, там було фінансування з європейської якоїсь донорів, не пам'ятаю точно, можу зараз сказати, звідки саме, і там були вже ці вимоги, і всі проекти обговорювались на комітетах доступності, то там більш-менш зроблено нормально, але в деяких навіть є забагато, тому що, можливо, і не треба було робити. А можна було використати на якісь інші. Наприклад, ми завжди просимо звукові маяки встановлювати на всі об'єкти, на поліклініки, на управління соціального захисту, на аптеки, тому що це... Цього не роблять. Да, звуковий маяк – це є найперший орієнтир для незрячої людини, тому що тактильну плитку вона тут чи знайде, чи не знайде, а якщо вона вже по вулиці сама йде, то вона вже якось знайде. Але якби був звуковий маяк, то це було б дуже зручно. Першим орієнтиром для незрячої людини повинен бути звуковий маяк, правильно? Так. Не скрізь, наприклад, доцільна тактильна плитка, десь можна орієнтуватись по бордюру, або можна використовувати різні види ландшафту, щоб зробити цю доступність, щоб вона і не суперечила дизайну міста, там якісь... концепції, але звуковий маяк був би дуже зручний. Ще таке питання щодо соціалізації людей з інвалідністю, з вадами зору в соціумі. Давайте порівняємо, наприклад, 5 років тому і зараз. Щось змінилося? Це питання або до вас, Леся, або до вас, Василь. Люди взагалі-то відносяться, перехожі. Якщо людина незряча йде, то завжди пропонують допомогу і то взагалі нормальне ставлення. Але ці стереотипи, які залишаються з радянських часів, то вони, на жаль, викорінюються дуже складно. Тому що часто, наприклад, якщо ти в магазин приходиш, навіть може людина з порушеннями зору бути не зовсім незряча. Або мати слабозора, то мати слабкий зір. Якщо запитуєш, наприклад, про ціну, то чуєш у відповідь, он все написано. Тобто цього глибокого розуміння у суспільстві ще немає, що кожна людина, чи вона має поганий зір, чи добрий, вона є клієнтом, споживачем послуг якихось. Коли до лікаря приходиш, незряча людина приходить з супроводом, то дуже часто спілкуються з супроводжуючим, а не з незрячою людиною. Хоча нібито це лікарі, досвідчені люди, і навіть окулісти, вони питають, як вона видить, або що вона там в неї, давай її паспорт. Тобто розуміння, що звернутися треба саме до людини, якось важко з цим. Які права обмежуються людей з вадами зору? Наприклад, чи може подружня пара, незряча, усиновити дитину? Таке делікатне питання. Не знаю, не вивчала, на жаль, це. Є якісь... Ні, зараз, по-моєму, інвалідність не є причиною для відмови в усиновленні. Але часто відмовляють. Але в нас є такі приклади, що пари не усиновили, а під опіку взяли. Під опіку, так. Так, є такі приклади. Навіть у нас у Дніпрі декілька, я знаю.
Що ж, давайте нашу прес-конференцію підсумуємо. Пане Василь, спочатку ви зверніться до мешканців області, зрячих та незрячих, та нагадайте про те, що ви є, грубо кажучи. Я б хотів перше звернутися до народних депутатів Верховної Ради, щоб вони зберегли фінансування, до депутатів наших обласної ради, щоб допомагали нашим закладам соціальної сфери. А до мешканців попрошу теж, коли ви не будьте байдужими, коли ви бачите незрячу людину, звичайно, підійдіть і запитайте, чи вам потрібна допомога. Це елементарне, так? Це найпростіше, що можна зробити. Пані Леся, будь ласка. Ну, я також підтримую ці звернення, і якщо ви раптом хочете надати якусь допомогу незрячій людині, а не знаєте, як це зробити, то ми відкриті до спілкування. Завжди можна знайти мене на сторінці у Фейсбуці або за адресою Шоломалехіма 4А. Приходьте, тому що часто необхідні волонтери для супроводу, так як у нас відсутня служба супроводу у місті. Можна організувати, наприклад, якусь ігротеку, настільні ігри для людей незрячих-зрячих, і це буде цікаво, або зрячим побути, одягнути пов'язку і спробувати зробити якісь елементарні речі без допомоги зору, то це також корисно для розвитку особистості, і буде цікаво, можна це як гру використовувати. Тому приходьте до нас, і ми будемо раді знайомству. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Справді, цю тему, мені здається, потрібна якнайменше година, аби хоч трохи розкрити та щоб глядач зрозумів, так, цю проблему та цю тему. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Василь Горбенко, голова Дніпропетровської організації «Українське товариство сліпих», та Леся Лимарн, інструкторка організаційно-масової роботи Дніпропетровської організації «Українське товариство сліпих». Ми сьогодні говорили про людей незрячих та з вадами зору. До 13 листопада, вже завтра, буде Міжнародний день сліпих. З вами була Анна Горбунчук. Дякую за увагу.